Перше засідання Тернопільської територіальної виборчої комісії нового складу відбулося 15 лютого. Тоді, за пропозицією секретаря комісії і представника партії регіонів Вадима Гуменюка, вирішили для вивчення документів дати членам комісії два дні. Відтак наступне засідання запланували на понеділок, 18 лютого. Проте в понеділок Тернопільська обласна виборча комісія так і не запрацювала. Не було кворуму. 17 членів з'явилося лише 7. Не прийшли представники комуністичної партії, партії регіонів та Народної партії. Якщо не виконується рішення судів, це є наступає кримінальна відповідальність. А кримінальна відповідальність вже наступила в нас сьогодні з першого засідання. Тому що, відкрито будемо сказати, що члени, мандати яких мають територіальні виборчі комісії, від опозиції явилися всі і дуже добре знають про те, що потрібно сьогодні було обрати нових депутатів, провести, які 2 роки чекають свого, і не відбувається. В зв'язку з тим не відбувається засідання обласної ради, і з цим же зв'язком не відбувається затвердження бюджету. Я маю пропозицію звернутися з листом до ЦВК з метою отримання роз'яснень щодо подальшої роботи нашої Тернопільської обласної виборчої комісії і розблокування нашої роботи. Про час та дату наступного засідання буде повідомлено всіх членів комісії, мною особисто додатково. Коли відбудеться наступне засідання Тернопільської виборчої комісії, наразі невідомо.